Псевдопатріотичний угар, упоратость, вибачте, в виконанні деяких політичних Петро Петрович Порошенко краще прокоментує плівки Медведчука. Демократія живиться народним невдоволенням. Люди мають бути невдоволеними. вся ця риторика імпатентів, яких усунули від влади про велике крадівництво. Це просто є пропагандистська маячня. Вітаю ми на політека. Я інга мезері зі мною. Валентин Гладких, експерт аналітичного порталу. Слово і діло. Вітаю. Добрий день. Отже, знову весело у Верховній Раді. Давайте подивимося, що там відбувалося. Наскільки три трибуна заблокована, тоді, будь ласка, включіть з місця. Присягаю на вірність Україні. зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу. Присягаю, додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Отже, Андрій Аксьонов, новоспечений народний депутат України. На довиборах у Донецькій області він виграв, 64% він там набрав. Це колишній Голова міської ради Добропілля і людина, яку асоціюють з сепаратистами з тими, хто проводив референдум по так званої ДНР у 2014 році. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому така людина потрапила до Верховної Ради? І якщо вона потрапила, чи мають взагалі народні обранці якось отак себе поводити? Ну, по перше якщо людина дійсно брала участь у певних діях, які мають ознаки скоєння нею кримінального злочину, то таку людину треба притягати до відповідальності, в законному спосіб, і відповідно карати. А тим, хто цього не знає, я нагадаю, є 62 стаття конституції, здається, призумці невинуватості. Ну доти, доки проти людини не набрав законної сили вирок суду, вона є невинною. Тобто всі чиїсь припущення, там подобається хтось комусь, не подобається, вони не мають ніякого значення. Тому, повертаючись до вашого запитання, якщо хтось там говорить, що хтось десь щось зробив, але за це не був покараний, ну, то це все пропагандистська маячня. Тобто на тому можна припинити да, першу частину відповіді на ваше запитання а друга частина відповіді на ваше запитання полягає в тому, що у нас представницька електоральна демократія. Йому дали цей мандат довіри його виборці. Чим вони керувалися, віддаючи свої голоси за цю людину, а не за якусь іншого кандидата? Це їхнє священне право виборця. У них є українські паспорти, вони громадяни України, і вони, вони мають таке саме право на представництво як виборці Порошенка. На своє вино, да? тобто або там виборці Тимошенка, або виборці Бойка, або будь-кого з інших українських політиків. І ну, я, чесно кажучи, дивлюся на весь цирк цю клоунаду, просто як на чергове якесь загострення псевдопатріотичної риторики і маячні. Тому що я говорив, говорю і буду говорити: зневажливе ставлення одних політичних сил до інших політичних сил насправді є зневажливим ставленням одних політичних сил до виборців інших політичних сил. Така позиція є антидемократичною і така позиція є антидержавницькою. Я б навіть сказав, тому що ми повинні навчитися поважати вибір інших наших співгромадян, навіть якщо він нам не подобається. А весь оцей от, е, е, псевдопатріотичний. उार Упоратость, вибачте, в виконанні деяких політичних сил ну вони не викликають нічого, окрім ну залежності від настрою, коли гарний настрій, то просто такого ну якогось легкого здивування і зневажливості. А з іншого боку, можуть викликати коли поганий настрій, навіть обурення і таке радикальне невдоволення. От, власне кажучи, все. А якщо ну є якісь підозри, є спеціально навчені люди, які повинні це встановити, але я зразу хочу сказати, що не я відсутність другого громадянства ні потягне за собою для цієї людини жодних наслідків, тому що у нас в Україні достатньо багато було різних скандалів, да, коли ті чи інші посадові особи або люди уповноважені ну, на виконання функцій держави, як це називається, ну підозрювалися в тому, що у них є і паспорти інших держав і навіть робили скрини, показували. Ну і що далі, які правові наслідки від цього всього буде, тому в даному випадку. Ну, серйозно, я думаю, що ті, ці, хто там істерику цю закатує, хай Петрович Порошенко краще прокоментує плівки Медведчука і свою роль, яка зафіксована на цих плівках, бо він щось реально вже два тижні мовчить. Ну замість того, щоб прокоментувати, якось і сказати, яке його особисте ставлення до справи ну, з Медведчуком, яке його особисте ставлення до цих плівок, які оприлюднив бігос. Ну натомість якийсь тиша, він, він вони влаштовують ці перформанси. Ну хай прокоментують якісь актуальне питання для українського сьогодення, там де він фігурує про себе. Нехай буде говорити, а не про інших. Я не здивуюся, що якщо є якісь іпівки, де Аксьонов з Медвічз Медвічуком і Порошенком вирішують щось. Тому слухайте серйозно, це Тут же питання, майбільше. Який Аксьонов, Кримський чи донецький? Я Думаю, що і Кримський може бути також. Я весь у перечутті подальшого розвитку сюжета, і я впевнений, що є чимало. Записів, де е, Петротіч Порошенка веде чимало. М'яко кажучи, не дуже корисних для української державності розмов, і де чітко будуть проглядатися його бажання захистити свої власні інтереси, інтереси свого оточення, причому економічні інтереси, меркантільні інтереси, І де про Україну зовсім не йдеться. А те, що він ну на так навчився, я б не сказав так, насабачився. Я такий термін, да насабачився маскувати свої особисті меркантільні інтереси під цю обгортку патріотизму. Ну окей, ну тільки як. Показують останні соціологічні опитування людей, які спро... які готові і далі під цією обгорткою да псевдопатріотизму нухавати його. Це от я би не знаю, як це сказати ліцемірне нутро. Ну, їх стає дедалі менше, тому все в принципі зрозуміло. І намаганням якось вирішити цю проблему і пояснювати такі от перформанси. На ваш погляд, взагалі, от якщо ви прийшли вже на цю тему, дуже актуальна останні дні розслідування Дениса Бігуса. Ми просто пам'ятаємо його розслідування, яке передувало президентським виборам щодо розкрадання в Укрборонпромісвенчуків і так далі. Тоді це дуже сколихнуло суспільство, як кажуть, деякі. Експерти може це і коштувало президенту Порошенку його другого строку, але як справи кримінальні, це нічим не закінчилося. Чому Як це ви не думаєте? закінчилося свинерчуку молодшому зараз, вручено обвинувальний акт для ознайомлення. Як це нічим не закінчилося? Ну всі ці люди перебувають далі під слідством в різному процесуальному статусі. Два, минуло два роки. І поки що це нічим не закінчилося. Як І... не закінчилося, я повторюю ще раз, це закінчилося. Є певний кримінальний процес, який має певні етапи на сьогоднішній день, цей кримінальний процес перебуває на тому етапі, що окремим фігурантам цієї цього кримінального провадження вже вручені обвинувальні акти там для ознайомлення. Тобто, як це нічого не сталося, сталося. Якщо в матенозі, що сталося винятково, те, що ну е, хтось там е, має отримати вирок суду, ну то це інша історія. Це все одно, що знаєте, де чемпіонат. Світу з футболу завершився перший раунд, і ви говорите нічого не сталося. Ну звичайно, фінальна гра ще не сталася. Ну але турнір розвивається. Тому в даному випадку говорити про те, що в тій справі нічого не сталося, це не зовсім коректно. Там здійснюється певний кримінальний процес, який потребує певних зусиль і певного часу. 12, мені здається, справ зараз відкрита на Петра Порошенка за різними статтями. Як ви вважаєте, от саме це розслідування, і ми не можемо зазирнути. То у майбутнє, що буде у другій частині, чи буде це коштувати якимось ще справами проти Петра Порошенка? Не виключено. Ну, по перше, тут треба розуміти, що у нас відповідно до нового кримінального процесуального кодексу. Ну навіть за яку за будь-якою публічною заявою може бути порушено кримінальне провадження, та називається, повідомлення про скоєння злочин. Більше того, якщо правоохоронні органи ну, або органи, які уповноважені здійснювати досудове розслідування, ну відмовляються, ну то ви ви можете через суд змусити їх відповідно зареєструвати, да? і почати Ні, ну, тут, розслідування. Знаєте, ми Але вони сказати, можуть бути що... безпідставки. Так я ще до того, я можу сказати, що ви е, в мене там щось вкрали, так, так. і так. мають тоді зареєструвати так. впровадження. А я маю на увазі, все ж таки, не фікцію якусь, а от серйозне, те, що має перспективу щодо того, що воно буде доводено. Ну, це залежить від того, ну наскільки, по перше, є склад злочину. Ну, якщо там е, винуватити Порошенка в тому, що є погана погода і не врожай, і тому фермери зазнали вбитків, да? ну, то зрозуміло, що це є рафінована маячня, а да? тому що там встановлюється об'єктивна сторона злочин, суб'єктивна сторона, да? тобто є ці ціла низка, власне кажучи, критеріїв і ознак. Ну а там, де дійсно є небезпідставні ну, підозри і де дійсно є склад злочину ну так це залежить знову ж таки до судових органів, на які здійснюють. Ну досудові, наприклад, те, чого ви почули. Я розумію, що ми з вами тут не правники, щоб таке говорити, але все ж таки, ну знаєте, ми можемо подискутувати і зробити якісь припущення. Тут є ознаки зради, держзради? Ну, якщо він за це отримав матеріальну якусь винагороду, то можливо. Ну я на мій хлопський розум, ні, нема. Ну, мене важко назвати Петра Олексійовича Порошенка, але ну в тому, що я чув, ну, на мій хлопський розум, знов ж таки, ну навряд чи б я наважився б е е е закидати в правовому якомусь аспекті якісь там, я не знаю, підозри. Ну да, тобто це характеризує його як політика, це характеризує його як людину, це характеризує його як громадянина, це характеризує його як президента, як військового, ну, головного військового командувача. Все це характеризує. Ну і все це буде мати медійні наслідки, ну медійно-пропагандистські наслідки. Ну, але говорити про те, що там є ознаки скоєння ним злочину, я, наприклад, на себе такої сміливості ну, не візьму. Ну, але я не виключаю, що є багато інших епізодів. Зодів, які значно більшою ймовірністю, значно більшою мірою обґрунтованості ну фахівцям дадуть підстави кваліфікувати їх як злочини, ну відповідно з усіма правовими наслідками. Як ви думаєте, взагалі, от наскільки на ядерний електорат Петра Порошенка ці плівки можуть вплинути, чи повірять вони, що це взагалі правда? Або буде така ситуація? Ну кому ви вірите якомусь медведчуку? Ну, буде така ситуація, але знову ж таки є певні соціологічні опитання, буквально нещодавно е, оприлюднені. да, де деякі засоби масової інформації абсолютно маніпулятивно висвітлили. Е, це виглядало так, що Зеленський втратив половину своїх виборців, а Порошенка втратив лише третину. Да, тобто, і заголовку якось важко зрозуміти, про що йдеться. А насправді йдеться про те, що е, серед тих громадян України, які віддали свої голоси у другому турі, відповідна за Зеленська або за за Порошенка на сьогоднішній день за Зеленського і Порошенка ну готова половина полов готові проголосувати. Половина тих, хто голосував в другому турі за зеленського, і 17% тих, хто голос і на третину менше тих, хто голосував за Порошенка. Це в абсолютних цифрах виходить так: 49% за цього Зеленського і 17% за Порошенка. Тобто, виходить так, що дійсно, нібито Порошенка втратив менше своїх виборців 7%. Ну а Зеленський нібито втратив більше своїх виборців. Але насправді ми розуміємо, що в другому турі за Зеленського голосували не тільки його виборці. Що в другому турі за Зеленського голосували виборці Бойка? За Зеленського голосували виборці Тимошенка. За Зеленського голосували виборці. Цього тягне бока там за свободи, чи хто там ніхто, кандидатом був, я вже чесно кажучи, і не пам'ятаю. Тобто всіх інших, власне кажучи, персонажів. Тобто, в даному випадку треба говорити про ядерні електорати. Ми можемо сказати, що на сьогоднішній день у Зеленського у якого спочатку не було ядерного електорату, да бо він такий був як центр тяжіння, навколо якого об'єдналися, по суті абсолютно різні люди з абсолютно різними поглядами, з абсолютно різними ідеологічними платформами. Валиво ситуативно вони об'єдналися навколо. Зеленського. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що так, із цієї, цієї аморфної маси сформувався ядерний електорат Зеленського. Причому він значно переважає ядерний електорат Петра Олексійовича Порошенка. Причому Порошенка, ми розуміємо, що за Порошенка голосували якраз його виборці. Ситуативно ніхто не голосував за Порошенка. Що типу я категорично проти там Зеленської, тому я проголосую за Порошенка. От я схильний думати, і соціологія це підтверджує, що таких виборців не було. І на сьогоднішній день ми бачимо, що все одно, навіть ті виборці, які свідомо голосували за Петра Олексійовича Порошенка, на сьогоднішній день таких виборців стало менше. Себто Петро Олексійович Порошенка втрачає свій ядерний електорат. Той час, як той же самий Зеленський, цей ядерний електро викристалізовується трошки різні речі, да з точки зору політтехнології. Тому, відповідаючи на ваше запитання, ну відповідь є дуже проста. Так, частина електорату Петра Олексійовича Порошенка е, ну може. Переглянути своє ставлення до свого лідера або свого куміра, я не знаю, або просто до свого кандидата під впливом у цієї інформації, але це не означає, але що такого... не буде тих, які скажуть, що так байдуже, це все проїски врагов, весь світ навіть, якщо знаєте, якщо математикою доведуть, що Ісуса не існує, я волітиму лишитися з Ісусом, а не з математикою. Тобто, навіть якщо будь-якими способами буде доведуть, що Порошенка злодій, зрадник негідник, там я не знаю, все все все, все що можна ще додати, все одно залишаться певні люди, які скажуть, що це все брехня, що він красавчик, що він наш рольовий і веде нас в майбутнє. Ну, особливо ті люди, які за це отримують винагороду. Тобто, зрозуміло, що любов, родині, особливо коли вона добре оплачується, ну то це окремий вид людської діяльності. А куди підуть ті, хто буде розчарований Петром Порошенком, тому що ми розуміємо, що Більшість а, тих, хто підтримує Петра Порошенка, вони люто ненавидять президента Зеленського, вважають його, пишуть там клоуном, і не, не будемо повторювати Ті, те, те, що пишуть, вони кажуть, це не навчені люди. Це робота писати? Ні, ну я просто знаю людей, які зовсім не навчені, які просто реально так думають. Але це знову демократична країна. Кожен може Безумовно. думати як хоче. Але я до того, що а, чи не а, чи не. Підштовхне це людей до якихось таких крайні правих партій, чи не побачимо ми якісь більше екстремістські рухи потім там наступної Верховної Ради. Ні, не побачимо, ну тому що насправді це є політичні маргінали. В будь-якому суспільстві завжди є маргінальні політичні рухи, які можуть бути релігійними, там етнічними, соціальними. Ну але вони апріорі орієнтуються на дуже ніші, вузькі електоральні ніші. Вони є в усьому суспільстві. Ну тому, в принципі, да. Але мені здається, що ця електоральна база недостатня для того, щоб побудувати нормальну повноцінну загальну національну партію. Тому я не знаю, я не розумію політтехнологів Петра Олексійовича, які свідомо загнали його в це електоральне гетто, а тепер дивуються, чому він цього електорального гетто не може вийти. Ну тому що те, що вони говорять, воно є неприйнятним ну, для більшості громадян України. Просто все дуже просто і банально. Чи можуть на тому ґрунті виникнути якісь альтернативні проекти? Так вони і виникають, і будуть виникати. І вони існували до Петра Олексійовича Порошенка, Просто що він зайшов на той ґрунт, ну на те електоральне поле. Ну там, власне кажучи, і поховався. Ну тому що він в першому на перших своїх виборах в першому турі назбирав 54%, які були рівномірно розподілені по всій території України. І через п'ять років ми знаємо, да, е, е, як скукожилися його електоральні регіони. Ну да, базові електоральні регіони, якщо так можна сказати, і його базовий електорат. Ну це шляху нікуди. Ну то, але це означає, що якщо б ця ніша була б ширшою, то в принципі би ми б сьогодні говорили про Петра Олексійовича Порошенка як про загальнонаціонального лідера. А на зараз ми говоримо про нього просто про як одного з політичних маргіналів. Все. 20-го числа завтра два роки президентства Володимира Зеленського? А вчора в нас мінус три міністри, саме ті міністри, до яких такі питання, і по великому будівництву, і по вакцинації це от напередодні саме виступу президента Зеленського, зроблено, щоб так зняти напругу. А яка є напруга? Ну, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, коли ну люди априорі щось визначають. Ми з вами минулого разу говорили про те, що чи не є справа Мідвічука намаганням відволікти увагу від чогось. Я вам поставив тоді запитання: відволікти увагу від чого конкретно? Ну що на сьогоднішній день змушує Зеленського від чогось відволікати увагу? Ну тобто, і що його змушує там, наприклад, перейматися своїми рейтингами? Ну він на сьогоднішній день лишається все одно найрейтинговим політиком України. Ні, Він питання за... ну, до ні, того я що думку можна просто. хотіти е, ще більше. Е, е, ні, хотіти можна дуже багато чого, да, але е, на ну, лучше враг хорошого да, врах хорошого. Є класна приказка. І якщо, звичайно, люди її не завжди розуміють, то ну, в політиці, в економіці прекрасно це все розуміють. Тому е, знаєте, краще синиця в руках, чим утка під кроватю, яка каже народна мудрість. Тому в даному випадку, якщо ви говорите в такому розрізі, то е, я думаю, що Зеленський абсолютно спокійно може йти на будь-яку прискіплю конференцію за підсумками дворічного перебування на посаді. Тобто і не тому, що він геніальний, не тому, що він найвеличніший лідер сучасності, да, як там хтось сказав, я так і не зрозумів серйозно сказали, чи хтось просто так витанчено патруля. Безвідносно до цього. Тобто на сьогоднішній день, тобто його е, статусу в Україні нічого не загрожує. Тому у нього немає ніякої необхідності для того, щоб якимись там медійними кроками відволікати від чогось увагу. Тому в даному випадку я взагалі не схильний все пояснювати однією причиною. Мені взагалі ця практика видається трошки смішною і маніпулятивною, тому що причин насправді може багато. Пам'ятаєте, як доктор Хаус сказав? Не треба пояснювати всі симптоми одним діагнозом. Діагнозів може бути кілька, тому коли ми говоримо причини, які спонукали до е, зміни да кадрові зміни в Кабміні. Ну да, комусь приємно це пояснити там прес-конференцію. Зеленському питання мені не, не десь, до того, що якщо б логіка. це було там місяць тому, або якщо це було б не 20-го, тобто не 18-го числа, а 25-го числа, то питань було би менше. Я от до того, що знаєте, не були все одно питання. А, ви ну, кажете, що ви кажете, що. Президент не так багато там втратив рейтингу, щоб про щось хвилюватися, але, от знаєте, там у медіа, якщо ти робиш якусь програму, то в тебе не тільки стоїть перед тобою задача, щоб рейтинг не падав, а і того, щоб він зростав. Отже, чи може очікувати президент, і що він має робити для того, щоб його рейтинг зростав? Ну, він повинен робити те, що буде схвально сприйматися в суспільстві. Ну, а якщо він почне це робити, то ви наступного разу, коли я проду до вас в студію, запитаєте, а чому Зеленський так е соціологічно залежний? Чому він так потужно озирається на ставлення ну, суспільства? Ну, давайте ви не будете говорити, що я буду питати. вас Ні, наступного Я просто кажу, я образно кажу, не конкретно про вас. Я кажу про те, як це виглядає в медійній площині. Тому ну, е це все ну, так виглядає трохи дивно, як на мене. Він насправді повинен. І Реалізовувати свою передвиборчу програму і повинен виконувати свої передвиборчі обіцянки. Оце те, що він повинен робити безвідносно до того, які це матиме наслідки для е, настроїв в суспільстві і рейтингів. Вже говорив, говорю і ще раз можу повторити: рейтинг це втіха для невдах. Ну тобто, якщо ви прийшли до влади з єдиною метою зберегти свій рейтинг, то ви взагалі помилилися сферу діяльності. Йдіть шоу бізнесом займайтеся. А якщо ви прийшли до влади, то люди до влади приходять для того, щоб перетворювати суспільство, для того, щоб здійснювати функцію соціального управління, для того, щоб суспільство до вас і суспільство після вас, да? ну, після того, як ви перебували при владі мацанозі докорінно відрізнялося і відрізнялося в кращий бік. От і все. А в історії купа прик є прикладів. Ну коли люди дійсно ну докоріно змінювали суспільство і програвали потім вибори, і йшли в політичне небуття. Але вони лишалися в історії. Ну тому тут, якщо ви так переймаєтеся рейтингами, ну то я чесно скажу, що це мабуть ну не та сфера. Далі в умовах політичного режиму демократичного рейтинги будь-якої влади приречені падати. Все це константа, тобто це не є опція, да? тобто що а буває так, що вони не падають. Ні, не буває так, що вони не падають. Ну тому що все одно е, ну, демократія живиться народним невдоволенням. Все одно люди невдоволені. І це правильно. Люди мають бути невдоволеними. Тому що якщо ми тільки станемо вдоволеними, то все це означає, що зупиняється будь-який розвиток. Тому да. і рано чи пізно, все одно цей рівень невдоволення починає переважати. Ну, рівень вдячності, якщо хочете. Тому тут дуже просто це ж також відображено в цій простій народній навіть мудрості. Люди ніколи не помітять, що ви для них зробили, але завжди запам'ятають те, що ви для них не зробили. Тому ну дуже часто ми пам'ятаємо ну і ти вже самих політиків далеко не за тим, що вони зробили, і далеко не з подякою за те, що вони зробили. А за те, чого вони не зробили, або за те, що вони зробили неправильно, або що зробили вони нам е не так, як ми хотіли, або те, що неприємно. Да? Ну, зрештою, я казав, ніче свідомість це досвід болю. От, власне кажучи, біль, ми пам'ятаємо значно краще ніж задоволення. Не так просто влаштована людська психіка в, в процесі еволюції, там так сформувалася. Тому, говорячи про рейтинги, ростуть вони, падають вони. Це взагалі другорядне питання. Для нього має значення лише одне: ну чи е, він. На сьогоднішній день відчуває позитивні зміни в суспільстві? Чи в нього є стратегія, як далі це суспільство перетворювати відповідно до своїх уявлень? Чи в нього ці уявлення є? І в даному випадку, я думаю, що всі ну, його останні ініціативи, ну, та сама деолігархізація. Ну я думаю, що не треба бути якимось експертом чи суперполітичним аналітиком для того, щоб розуміти, що питання деолігархізації в українському суспільстві сприймається позитивно. Люди схвалюють ну, цю ідею. Якщо вона буде реалізована і вплив олігархів на українську політику зменшиться, ну я думаю, що ми побачимо, що рейтинг знову ж таки буде зростати. Ну тому що це популярна ідея. Ну але, окрім того, є купа інших ну, задач, які стоять. Якщо там далі, там буде там вакцинація. Це пройде успішно. Там велике це будівництво, до речі, я вважаю, що це взагалі основний підсумок його другого року. Це ну, протидія коронакризі. Ну там можна дискутувати, наскільки успішно, не успішно. Але те, що результати великого цього будівництва вони є настільки наочними, що навіть його противники це визнають. Вони починають розказувати просто, що десь не так щось побудували, десь не та не за ту ціну і тому подібне. Але ці об'єкти є. Розумієте, якщо їх вчора не було, то сьогодні вони є. Ну і мені здається, що якщо у вас вчора не було школи, а тепер у вас з'явилася школа, ну то це є ну абсолютно реальним чинником, який впливає на ваше ставлення до влади і до держави. Тому в даному випадку слухайте, ну це також великий міф про те, що можна медійними інструментами докорінно змінити ставлення людини там е, до чогось. Ну, до певної міри можна вплинути, але докорінно змінити ні. Тому що коли в 2004 році напередодні президентських виборів я дивився телебачення, мені здавалося, що я живу в Швейцарії. Бо видатний прем'єр-міністр всіх часів і народів Віктор Федорович Янукович в Україні побудував Швейцарію. Ну, так можна було е, поди, зробити висновки, якщо дивишся телек. А потім виходив на вулицю і так: ну слава Богу, ні, нібито не ні Швейцарія, все-таки це Україна. Тому треба розуміти, що якщо от який хтось медійними засобами картинку якусь створює, ця картинка все одно не витримає контакту з реальністю. А якщо ми говоримо про Зеленського, так і погатів. Ну тому, що у нього нема тих медійних інструментів, які б дозволили йому створити цю фіктивну картинку. У нього нема кількох телеканалів, як у його політичних опонентів. Тому я би сказав, що в його випадку він якраз є більше жертви да, тієї картинки, які створюють його опоненти. Тому протидіяти цьому він може лише в один спосіб. Якимись реальними досягненнями. І тоді люди дійсно будуть дивитися тілік і там їм будуть розказувати про велике крадівництво, а потім вони будуть виходити на вулицю, йти в новий спортзал, да, побудований спорткомплекс, або в нову школу, або в нову поліклініку, або їхати по новій дорозі. І будуть розуміти, що насправді вся ця риторика імпатентів, яких усунули від влади про велике крадівництво. Це просто є пропагандистська маячня, а є цілком реально побудовані об'єкти. Так, але одне тут не суперечить іншому, тому що коли ти щось будуєш, то е, красти значно легше, е, ніж коли ти не будуєш. Але є один нюанс, е, що що б ви не робили, завжди дуже просто сказати, що тут вкрали. Але це всього не Треба доводити Риторика. це да, у судах. Да, з таким успіхом можна сказати, що ті продажні, е, ті зрадники, ті там ще хтось. Да, це просто називається стигматизація і дискредитація політичних опонентів. І для того багато розуму не треба. Да? Для того, щоб сказати, що там е, хтось хвойда, е, хтось там, я не знаю, гей, е, хтось крадій, хтось там просто ідіот і тому подібні речі. Тим більше в добу соцмереж, коли повністю це створена анонімність, да? коли через анонімні джерела можна робити будь-які вкиди. А насправді, насправді це це вимагає верифікації і більше того, що е, ви правильно сказали, одне одне не виключає. І більшість людей, в принципі, і цікавить результат. Кінцевий результат, і ми можемо скільки завгодно розказувати у та, та сама історія, як в Києві була з кличком. Пам'ятаєте, коли в нас виявилося, всі експерти, всі знають, скільки коштує шляхопровід. провід. От всі реально знають, вони балкон зас... не можуть зас... зробити скляним у себе вдома, паркет не можуть покласти. Ну але реально вони всі знають, скільки коштує шляхопровід у Києві. От, скільки я... коштує його побудувати? От, я не знаю, Мені скільки знати, побудувати, але переді мною впало цей. No, Стовп <laughs> перед моєю автівкою, тому no, я da. так відчула покращення просто зараз. Валентин, дуже дякую вам, Валентин Гладких, експерт аналітичного порталу Слово і діло був з нами. Дивіться на своїй YouTube, на Політека, Підписуйтеся на канал. А я Інгабузер з вами прощаюся.